Сьогодні відбулося чергове засідання виконавчого комітету Смілянської міської ради, де обговорювали низку важливих питань, що стосуються житлових і соціальних проблем міста. Першими на порядку денному були питання, пов'язані з квартирним обліком. Як відомо, потреба в житлі для внутрішньопереміщених осіб та військових залишається актуальною. Ще одна тема, яка заслуговує уваги – створення електронного реєстру спортивних споруд. Це допоможе краще контролювати стан об'єктів та покращити їх використання для розвитку спортивної інфраструктури міста. Уповноваженим представником для ведення реєстру визначено начальницю управління освіти, молоді та спорту Тетяну Трушкову. Крім того, було ухвалено кілька соціально важливих рішень, зокрема про виплату допомоги на поховання та влаштування до інтернату недієздатної особи. Завершенням засідання стала розмова про початок опалювального сезону. Це питання завжди викликає певну напругу, але цього року міська влада запевнила, що підготовка йде за планом, тож очікується, що все розпочнеться вчасно. Відповідно до даного рішення, теплопостачальним організаціям міста у випадку зниження температури менше 8 градусів протягом 3 днів розпочати опалювальний сезон в місті Сміла, в першу чергу забезпечити заклади охорони здоров'я, шкільні та дошкільні заклади і установи. Орієнтовно, по прогнозам, це може бути 25-28 жовтня. Заступник міського голови з питань житлово-комунального господарства дав роз'яснення з приводу тарифів на цей опалювальний сезон, оскільки збільшилась кількість письмових запитів від смілян з цього приводу. В сезоні 24-25 тарифи діють такі для населення, які діяли в минулому сезоні. Ніякого збільшення немає. Тобто багато побачили публікації в газеті там про номер збільшення. Це економічно обґрунтований тариф. Але враховуючи, що ми є учасниками меморандуму підписаного і ініційованого президентом України, тарифи для населення не збільшуються. Тобто тариф для населення діє на рівні минулого опалювального сезону. Ніякого збільшення немає. Це важливо. Питання готові нас всі повністю для того, щоб розпочати опалювальний сезон.